Ще на початку цього року в лютому всю Україну вразили кадри з одного із криворізьких помешкань. Серед безладу й антисанітарії на дитячому ліжку лежала дівчинка із вродженими вадами. У віці 15 років вона важила всього 9 кілограмів. Цю родину виявили соціальні служби. Разом з правоохоронцями взяли ситуацію під контроль. Дитина перебуває в криворізькому дитячому будинку інтернаті на повному державному утриманні. Згідно рішення виконкому районної міської ради, дитина отримує весь комплекс реабілітаційних заходів. Вона ізольована від своєї сім'ї, від матері, яка не займалася її належним чином, її вихованням. З моменту влаштування дитини до дитячого закладу мати дитини не зверталась до виконкому районної міської ради з приводу повернення її на виховання та утримання дочки, а також не цікавилась її долею. Поліція відкрила щодо жінки кримінальне провадження. Досудове розслідування тривало понад півроку. Далі справу розглядатиме суд. До суду скеровано обвинувальний акт відносно місцевої мешканки за фактом злісного невиконання встановленим законом батьківських обов'язків щодо виховання дитини. А саме слідство встановило, що наслідок бездіяльності жінки спричинилися тяжкі наслідки, від яких дитина могла померти. Жінці наразі загрожує кримінальна відповідальність, передбачена статтею 166 Кримінального кодексу України. В разі доведення провини у суді матері дівчинки загрожує до 5 років за ґратами. Денис Пляц, Олексій Правицький. Цей день.